Потерпілому чоловіку 28 років. Свій день народження він вже який день відзначає на лікарняному ліжку. Його підрізали невідомі особи у кафе. Причина банальна – він відмовив незнайомців у безкоштовній випивці з нагоди його особистого свята. Двоє молодиків, які стояли неподалік, помітили, що у нього є при собі гроші. Вони вирішили підійти до нього і попросити, щоб іменинник їх пригостив спиртним. На що останній відмовився? І щоб уникнути конфлікту, він пішов всередину закладу. Це розлютило 22-річного рівнянина, який мав намір випити спиртного за чийсь кошт. І він пішов всередину, щоб поспілкуватися з іменинником. Між чоловіками виникла шарпанина, в ході якої 22-річний рівнянин вихопив ножа розкладного і наніс один удар у черевну порожнину для потерпілого. Усе бачили працівниці кафе, офіціанти, викликали медиків та міліцію. Потерпілого із проникаючим ножовим пораненням госпіталізували в обласну лікарню. Агресивного нападника тут же затримали. Уже в міському відділку стала відома його темна біографія. Молодому злочинцю 22 роки. Це встановили, що молодик вже притягався до кримінальної відповідальності за вчинення кримінальних правопорушень, вчинення крадіжки, хуліганства та злочину, пов'язаного з незаконним обігом наркотиків. Молодик – знову фігурант кримінального провадження. Якщо він не знайде потрібних аргументів у своє виправдання, може опинитися у виправній колонії на строк до 8 років.